Всім добрий ранок, гарного всім дня і настрою. Ви на каналі «Моє життя», мене звати Світлана. Дякую, хто завітав, хто залишився, хто переглянув мої відео до кінця. Будь ласочка, якщо не тяжко, підпишіться, мені це дуже треба. Біжу до стоматолога на 9:30. У нас таке щось трошки, як чи то моросить, буде гололід. Віталік захворів, дуже кашляє. Вчора пектолван купили, Ігор ходив йому, і тосмай купив, і новірін понабирав. Це вже один раз набрали, тоді я купав на 500 гривень, вчора знов на 600 набрали лікування. І прошу його, давай я з тобою схожу до лікаря, нехай послухає. Я не розумію, як так можна, просто ну, таке, як там нежить, то можна щось проти грипозне купити і все. А як вже ж ти бачиш, що назад вернулася простуда, щось не те, то треба ж іти да послухатися, там вже може воспалення буде, буде таке, як тоді тягнув-тягнув, да затягнув, да єлі вилікували, там вилікували, там воно не до кінця вилікувалося, але тоді на 2500 було лікування, представляєте? Кололися і що хочете. Ще колдрик скупив Ігор, ну сказала, пакетики, що пив, лоспірин, не знаю, таке всяке, парацетамол. Ліки зараз дуже ж дорогі, якщо воно не те, а потім знов його куплять, то це ненормально. Ну, нічого не можу сказати на такій справі. Так що іду по городу, так люди дивляться, блін, мені так невдобно, якби ви знали. Думають, що вона наставила телефон, а йде і дивиться на його. Достану коло йолочки. Леночка, дякую, що ти мені переклала. Я теж думала, потім якось його переведу, що ж там написано. Але ви знаєте, оце ж так написано і ходимо. Буває таке написане на той футболці, що це капець. Ну, те таке, ну. А та така жовтенька мені дуже сподобалася, то я чогось навіть дивилась, я і не розібрала, то буду вдома ходити. Такі є діла. Так що люди дивляться і думають, що я сама з собою розмовляю. Іде жіночка і так дивиться, чуть не впала. Такі діла. Всім дякую за коментарі. Не переживайте, все якось буде. Все якось буде. Бог знає все на небі. Такі справи ще щось хотіла сказати. А Надія не знає, чому не чутно. Може, дійсно я тихенько говорила. Буду старатися голосніше. Ще хочу сказати, за корзинки я не показувала, скільки я намучилася. Поколола пальці, нігті поодломувала. Молоточком тим було вже не до того, щоб їх забивати. Ну, перший раз завжди тяжко, не знаю, я думаю, що по боках трошки корзинка получилася така риденька. Але Віталік мені каже, що бачив десь в інтернеті, бачила б ти, як вони роблять. Буває взагалі таке, ну, пространство, для чого вона там яка така вже і густа. Наоборот, щоб вона була така, як сіточка, що це нормально. Треба було дніще дуже сильно позатягувати. Сили немає. Тверткою його затягую. Воно спорскує. Боюся, щоб ленту не поцарапати. І ви знаєте, я майже я в обід як сіла, я до 10 часов. Представляєте? А ручки ще навіть не придумала. Треба якось навчитися робити ручки. Я вам потім покажу. Ручки в мене я робила дві полоски двойні, щоб були. Їх треба чимось якось об'язати, лента жорстка, я не можу, а біла там м'ягенька, то можна білі ручки поробити. Ну, нормально, в мене ж руки не гразні там, чи не знаю, поки на продажу я не збираюся їх.
тому що треба його дуже добре навчитися, щоб воно було класно. Але курсинки дуже крипучі, вони дуже класні. Я там ще їх стільки переходи робила, де лента і запихала, плела. Дуже багато туди раз оплітала. Бо якщо у одну ленту, то вона така, знаєте, нібито жива. Одна, хоч вона крепка, вона витримає вам 300 кілограм. Але ж у мене залишаються довгі там довші. Цей ленточка висить там коротша. То я обратно до тих пір оплітала, запихала. Поки вже нема отакого стається, я вже тоді відрізала. Це ж виходить, що вона як укріпляється. Ну, такі справи. Так що я ложу і буду швидко йти. З Богом. Лесечка, ще забула сказати, у нас же теж така сама проблема, як ви пишете. Мене Ігор дуже багато п'є води. Дуже. Він за день випиває, ну, отак оця бутель стоїть, води його немає. І ще плюс він каву п'є, кружка, великі кружки робить каву, потім не спить. Цілий день, я не знаю, скільки він їх, ну, вчора. Він кружка за кружкою, тако 5 хвилин проходить, він знову каже, а я забув, що це я пив, забуває, а я забув, а що я хочу пити. Потім починає, вже посварила, почав чай пити, потім капучино, потім взявся знову до води. Закачає, опять п'є. І так постійно. Добрий день. Ну, а за їжу у нас така сама проблема. Я не, ну, не кажу, тому що, знаєте, люди перекрутять, скажуть, що це може жаліє їсти. Я дуже люблю, коли люди їдять. Люблю, коли їсть мужчина, їде, ну, багато. Ну, як багато? Щоб нормально, щоб їв, щоб не прибирав, там, ой, я того не хочу, сала я не їм. Віталік мене фу, я не хочу, сала я не хочу. Я дуже люблю. А у нас така сама проблема, треба, щоб їсти було дуже багато. Особливо вночі. Без кінця, без кінця. Ну і так само, і живіт росте. Лікар каже, що таблетки це дають, і коли голова, мозок неправильно працює, постійно нібито відчуваєш голод. І хочеться постійно їсти. Ігор каже, я постійно хочу, в мене виділяється слюна, я постійно хочу їсти. Він може все їсти. Було навіть таке, що щось, не знаю, чи не було вже їсти, що, чи що, то він пив яйця, в магазині яйця, йому було байдуже. Він вже раніше настільки був в резві, щоб це він домашнє яйце випив ніколи в житті. А це все одно. Щоб було, головне, щоб їсти. Байдуже, що супи, борщі, кашу, вермішель холодну. От вночі я кажу, Ігор, я ж погано сплю, йду, кажу, Ігор, ну є мікроволновка, тобі тяжко під, ну, підігріти, я не хочу. Він отко бере, кидає масло холодне із холодильника у холодну вермішель, отако ложкою його мне. І це просто отак бере і їсть. Я кажу, я тобі подогрію. Оце сама тако, як подогрію, як я вдома буде їсти. А так, він же ж... От учора ми повечерили, він ще 7 разів, отако я сиділа, корзинку плела, ще 7 разів треба було йому поїсти. Каже, мені не переживай, мені нормально, я і холодний з'їм. І все, насчет цього, щоб це там він був такий привередливий, то ні. Оце що добре, що нерви не треба. Я вже справилася, йду. Довго не була я там. Бистренько Володимирівна мені забацала, почистила, мимала, заложила ліки знову. І все, я ж до вівторка. Фу, так вже достав мене зуб цей мій, зубчик. У вівторок на 10 годин ранку. Надіємося, що буде все добре. Знаєте, аби не боліло. Коли зуби болять, то
останні одоси, тільки щоб не боліли зуби. Або вирвеш його, або заплатиш все, що є. Тому що терпіть боль таку, це хай Бог не дає нікому. Все погано, як болить. Отакі водо. Отакі сирочки разно понабирала, бачите? Отакі дольче, літрові є бутилки, це 3 бутилки. 4 бутилки, 200 гривень би було літрові. А я взяла до на 200 гривень 40 бутилок. Ну не 40, трохи менше, 2 пакета. Не стою, дихаю, не можу дотащити. Я зараз його бистренько в мойку, все поперемиваю, бутилки насухо повитираю. І буду в веранді стояти, а нету в холодильник. І то, що треба. Я ж кажу, свіженький, я не знаю. Буває таке, що пару днів остається до сроку, а буває, що там пару днів, а що ми беремо і не доїдаємо, і не дивимося на ту прострочку і їмо. Так що, мої хороші, не смійтеся, прошу вас, не смійтеся. Показала вам, тому що воно дуже класне, да ще й зима. Добрий вечір знову. Заскучали зі мною. Не буде, коли вам навіть і відео скидати. Роблю і роблю, і роблю. Всі відпочивають, а я теж вже так хочу лягти, що це капець. Зараз вам трошки покажу. Наверно, буду закруглятися. Що я там поробила, вчуся. Не виходить у мене ручки. Ну, не крепкі такі все, але хотілося б якось по-другому. Згодом навчуся якось. Зараз включу вам. Так, я думаю, вам видно, да? Ну, ось так. Так я якось роблю. У мене заготовочка, яку Віталік зробив. Я одну ленту прикріпила. Одну сторону, тепер я йду на другу сторону. Ну так, не дуже, звісно, зручно, але люба робота нелегка. Терпіння треба мати добре. Цього б, мабуть, ніхто б не робив. Та не знаю, мабуть, я не буду. Мені головне навчитися. І щоб знати, що, не дай Бог, щось, щоб можна було заробити на кусок хліба. Тому що тяжко. Якби одні корзинки, да корзинки, а то не корзинки в мене одні. Ось так. І по пальцях попадає, щоб ви знали, кругом. Ця лента велика. Зараз я її. Я все не вимірюю, так як професіонали, тютелька до тютельки. Я ось так беру. Бачите, і мені повністю хватає. Я її режу на половинку. Зразу так примірно мірила. Роблю уголочки, ось такі, щоб потім було добре заводити. Ось так, тепер ленточку пропускаємо. Ось так, щоб був тут у мене запасик такий. Другий раз їсти, щось робити, мені здається, що це дуже добре. От гвоздики не хочуть ніяк отак запихатися, мені дуже пальці болять. Дуже тяжко, не можна пробити ленту.
Її треба запихати, але не можна, тому я собі купляла молоточка. І я забиваю. Так, бажано треба залишати такі зазорчики. У мене тут, от, я бачу, навіть їх, які немає, і є трохи більші. Старатися, щоб вони були однакові, але не впритик. Бо я була, зробила отакого перший раз, отак впритик усе, і потім не можна було плести. Обтверткою брала і підковірала так його. І якщо дуже великі теж зазори, то теж не треба. Так, тепер знову перевертаємо. І так без кінця. Я ось, раз, два, три, чотири, четверта. У мене йде полоска, вона йде у мене сама-сама длинна на ручку. Вона крепка, але я хотіла, ну, ця лента віддержує 300 кг. Одна ленточка. Але б я хотіла якось, може, десь силікон можна купляти, але я вже так стільки витратила ці всі приспособлення, що не хочеться і купляти силікона, щоб були такі, як силіконові ручечки. Ну, можна потім навчуся, може я її буду ще оплітати. А поки вони у мене так, ну вони дуже крепкі, нормально. Звісно, по-правильно треба, щоб вони були оплетені. Бачите, поки ленту проб'єш, то... А лента ця дуже-дуже така цупка. Заплітати нею мені треба, щоб було м'якше. У мене є біла. Можна білою, але будуть мазкі ручки. Потім воно все порозправляється. Головне, щоб нам зробити якусь основу. Не так то все просто робиться. Ось так, тут ось така вона погнута. Вже я її відрізаю, тому що буде потім негарно. Це буде трошки довговато, але нічого. Так і працюємо. Ось так примірно. Я міряю, щоб були кінчики однакові. Ну, там буде заводитися. Чим будуть більші отакі кінчики, тим воно потім, ну це треба бачити як. Воно заводиться, укріпляється корзинка. Я його до тих пір завожу шахматним порядком. Завожу. І тоді вона стає крепуча і не така. Бо є такі корзинки, що вони ніби то як гуляє все. Вона і сама, ну один тільки слой ленти, вона вже крепуча. Але щоб не викидати, я її ще укріпляю. Так як розумію, так і роблю. Вже пальці болять. Вже скоро свята будуть. Робити не будемо. Головне мені, щоб за зиму навчитися. Я ж вам кажу, лента така, що у дерево ще можна засунути, а ленту поки проб'єш, ну це дуже добре. Я люблю така, щоб вона була. Ось така дебела лента, не така як гнила.
На цьому не розживесться, я вам правду кажу, мої хороші. Це адський труд. Хто їх робить, хай їм Бог здоров'я дає. Ой. Ну, люди сім'ями роблять. Сім'ями. У Віталіка, то ви пишете, Світлана, що агресія. Ви думаєте, що в мене не таке? Мені, щоб зняти відео, то треба... Да-да-да, Віталік, щоб зняти відео, то треба такий підход, що це взагалі... Куди ти? Берись, ну, за корзинку. Що? Ой-ой-ой-ой, дуже... Дуже густо. Ну, Віталік, як заболіє, то вже все. Свята дихає. Другому. Коло малої дитини, навіть Ігору стільки уваги не треба. Так що, це Божа правда, чесно. Ні капельки не збрехала. Але ж ніхто не знає, що у кого. Правду вам кажу. Може їй пустити цю ленту, вона буде по розміру хороша. І вона переплететься шахматним порядочком. І якось узорчика зробимо. І не буде видно. Ну, така, знаєте, ось вона. Але вона ціленька, по-моєму. Тут трошки дуже треба добре. Якби без очків я б не заглянула, так? Вона може треснути. Ну, як лопнута. Ви поняли. Так. О, може мені на три полоски хватить. То я вам скажу, що підхід треба у Вові, бачите, якщо б він хотів зніматися, показувати себе, то він без кінця був би біля мене. А так воно йде і пішов. А ну-ка йди сюди. Тебе, тебе люди хочуть побачити. А що це, що це таке? Візьми спирт понюхай. Господі, кажу тобі, що треба до больниці йти. Чого ж ти такий? Ой-ой-ой-ой, бачите, обнаружила, що тріснута. До яких пір вона тріснута. Десь отак. Може вже і коротка буде. Все. Далі побачимо цю коротеньку. Може не хватить. Ну, а так, як трошки є настрої у його, то ще можна його якось зняти. Баляха, муха не хватило. Ай-яй-яй. Так, ця довша. А цієї теж не хватить. Ну, буде щось інше. Ну, я відложую коробочку. Не хоче, каже. Я не хочу, знімай собі, каже, що хочеш, знімай. А мене, каже, не чіпай. Ото тако підкрадуся, говорю якось. Якось зніму його. А так не хоче. Ти, буває, теж свариться. Ти думаєш, що я покажу людям, коли він свариться, це ж вже завал. Так що. Багатьох, мабуть, так подивиться. Ну, у людей, чоловіки, то вони ведуть канали, представляєте? Вони канали ведуть. А це ж ні в какую. Я кажу, людям же цікаво, нехай би. Тоже щось розказав, він же ж багато такого всякого знає. Це я. Таке болтаю, аби болтати. Він мене розумний. Він мене все знає. Він дуже мене начитаний, я вам скажу. Тако що, якби він почав розказувати вам, то де багато людей би його не зрозуміли б. Так, я зразу, як поженилися, то не розуміла. Це вже привикла. Ви думаєте, що це він мовчить, мовчазний такий? Угу. Читайте.
буває, доказати нереально. А він це й чує, він знає, що це правда. Він нічого й не скаже, бо я не обманюю, я кажу правду. Але наші чоловіки найлучші, тому що ми з ними прожили вже дуже довго, багато років. Якби було щось не так, то вже б не жили. Бачите, поки там зняла, там перекрутилося. Ну нічого, це все поправляється. Терпіння треба мати. Тут якби Віталій підійшов, то вже 5 разів посварилися. Чесне слово. Його щось там, чи гвоздик зігнувся, чи що, він починає нервничати. Він же спокійно, не знаю, чого він нервується. Я кажу, не треба. Для чого? Воно ж нічого не дасть. Нічого не дасть. Нервів коробочку. Работай потихеньку. І менше сиди в інтернеті. Бо інтернет до добра не доведе теж. Це таке по ділу, то таке діло. Я ну теж вночі почти не сплю, заскочу, подивлюся, де в кого відео, хто знімає ці блогери. Хочеться, і ви знаєте, я просто, ну, мене зовсім мало часу, якщо чесно. Чесно, не зовсім мало часу. Зараз трошки відключуся, піду води вип'ю. Ух. Я ось собі порізала такі ще приколосочки, але мені їх треба 7. І треба заплітати буде, після цього всього, треба заплітати дно. Заплітається дно в шахматним порядку. І отак, щоб нам хватило ось длини. О. Коли ми дно заплітемо, тоді вже будуть заплітатися далі чик-чик бока. Отак буде йти. Тоді вже тут заплітатися помаленьку бока. І ось буде йти. Тоді вже буде довга лента йти. А зараз буду поки заплітати дно. Вже думала покину. Взяла яблучко таке одно моє з погреба. Як же ми дно буде самого дна буде дуже тяжко, то я буду заводити ось так. От не видно, от не видно. Я беру під низу. Так. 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 Так, бачите, для чого нам треба було місто, як спичечка, щоб нам було куди посунути. Бо якщо у нас не буде куди посунути, буде дуже, ну, буде дуже тяжко. Так, буває, путаюся і ну, дві зачіпаю. Ось так. Є. А тепер їх треба і сунути у самий низ. О. Раз. І для того, вже коли їх багато, я беру отверточку. Ось. Я запускаю в самий-самий низ. Але воно ще буде підтягатися. Тепер ці я беру ось кінчики. Рівняю, бо потім вже треба буде їх прикріпити. По краях буде унизу, ось там. Воно буде отут прикріплятися. Ну, я таке не хочу показувати, звісно, тому що, мабуть, всі роблять по-різному. Ну, я так, хоча б чуть-чуть, може, комусь цікаво, то я показую. Покажу вам, що я роблю. Не байдикую, мої хороші, мені треба вже позвонити. Ваха дзвонила.
Так. Так. Ось так. Я йшла ізнизу шахматним порядком. Бачите, я знизу заводила. А тепер мені треба з поленьки отак, зверху вже я беру. Як тут йшла ось сюди під низ, то тепер я вже йду ось сюди наверх. Тому що не получиться. І так його чередувати. Низ, верх, низ, верх. Якщо дуже щільно, тоді я беру отверточку і собі підгинаю, а поки у мене. О, тепер ця ленточка вийшла, як ця була під низом, ця вийшла на верхню ленту. Я її оп'ять заводю у самий низ, щоб у нас вийшло нижче. Зараз я вам покажу. Ось, ну це рідко, це потім, це все отверточкою, це все-все-все дуже треба щільно, щоб воно туди падало. Я вже, мабуть, буду закруглятися. Це, так, ця полоска. Так, як я йшла наверх, тепер я йду по низу. І зверху. І воно потім так опускати. Так, ну, дуже швидко, якби вам ще, щоб не зламати. Чому так тріщить? Ну, це я поламала вже. Якщо не совпаде, значить я нахалтурила. Поняли? Ні, правильно. Та йшла так, а ця йде так, полосочка. Оп. Значить, вам видно, і я заводю от сюди. Три полосочки в мене є. А вже в кінці, коли вони вже не поміщаються, це капець. Я беру тоді отвертку і скільки сили є, я його все передвигаю, щоб їх помістилося. Опа, бачите, воно вже пішло аж туди. Я вам скажу, що непросто це все робити. У кого є депресія, можна робити корзинки і буде заспокоювати. Я вам не показувала, мабуть, вам не було видно, бо я ділюсь на корзиночку, у камеру, мабуть, вам не видно. Ось так, все, я виключаюся, фу, повністю мокра, фу. Бачите? Надумала, ото я надумала. А ви, Світланко, не переживайте. Ви тако до його постарайтеся якось так з хитрості, може він захоче, або так його незаметно зніметь, а потім скажете, дивись, як ти гарно виглядаєш, подивись, як люди пишуть, щоб двох ми були з тобою, хвалять та кажуть, що такий гарний, я щось напишу, і буде все добре. Як уже не хоче, ну тоді не заставляйте. Віталік? Покажи мою роботу. Винеси. Не дуже хочу показувати. Але покажу.
Якось мені невдобно. Туди. Спасибо. Може, чайок чи що? Це сьогодні таку корзиночку я зробила сьогодні. Звісно, я день сиділа, я ввела ось таку ще ленту. Другу, такий колір. Пустила і трошки як розбавила біленьким. Чогось я не хочу в тих таких вже рабіг, не знаю. Ну, я ж вам казала, ручку тут роблять ось так. Я бачила у нас у городі люди, не знаю, де вони купляли, і ходять отак з нею ручкою. І дуже крепка ця лента. Ну, я завела ось так, аж їх дві. Бачите, вони стоять класно, ручки. Отак навіть в лісі ставиш. Не треба там нагинатися, піднімати ту ручку. Ти її поставив, кинув гриби. І, ну, це маленька корзиночка, вона виглядає велика, вона маленька. Таке в мене дно виходить. Ну, плетуть, Віталій каже, дивився в інтернеті і каже, що ти заморачуєшся? Подивилась ти в інтернет і побачила, як там воно все грає. Ну, промежутки. Мене трошки ось тут для воздуха треба, щоб було. І бачите, як я їх обводила. Мені дуже тяжко, тому що це жінська рука, дуже тяжко. А тут може десь, якщо приглянутися, бачите, дві полосочки. Його можна обтяжкою підтягнуть, оце, щоб ви знали, це їх іде по дві, по три кругом. Їх вистачає одної. Це не економія ленти. Така корзина повинна бути дорого, тому що вона цупка, бачите, вставляють проволоку. А в мене все воно йде за счет того, що я завожу, я оставляю великі кінці, завожу, не відрізаю, коли вже бачу, що вже всередину туди запихаєш, вже нереально, я тоді відрізаю ножничками. Чи ножницями не долажу, то я беру і відрізаю тим, як різцем. Ну, така корзинка, я думаю, так як з першого разу дуже добре. А цю корзиночку я дуже довго вчора плела. Я її плела, всі спали, я плела її до самої ночі. Вона вся однакова, ну така, але я потім ввечері подивилася, що вона якась однотонна і поверху ще запустила ленту. І ось тут її, щоб укріпити, я сама по собі придумала, люди проволокою пхають. Для чого проволоку? Ну, тут це лента. Це дуже крепка лента. Я її обвела, ось позапихала, як би вам показати. Ось, іде. Так, чик, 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 Ігор, чик, чик, і пішла отак у кругову. Остались такі конці, і я їх ще позапихала туди, і все. І така крепка. Ну, і так виходить, теж двійна ручка. Але ручки, ще можна їх чимось оплітати. Але можна не заморачуватися, нехай будуть такі ручечки, їх удобно нести, вона не ріже, тому що ручка лягає ось так. В руку гарно на ладоньку так лягає і все, вона не скручується, нічого, і дуже зручно. Ну, можна ж хочете придумати. Можна навіть красиво чимось, якимось матеріалом, можна ленточками, то придумати можна що завгодно. Ну, такі в мене вийшли дві корзинки. Як вам? Я дуже старалася. Дуже старалася. Ця меченька, а ця більшенька. Така корзинка, звісно. Вони считають, щоб їх там тютілька в тютільку. А я отак, що де щось зловила, де що почула. Вона не стояла, вона була кругла, як коробка. Я її отак брала. Бачите, вона не боїться. І отак ламаю. Роблю як квадратне, таке, знаєте, дно. Тому що воно іде випукле отаке все. І корзинка падає. Потім тут теж можна отак ламати. Воно нічого не боїться. Ну, може, тут десь трошки ця біленька ленточка в мене не совпала. Може, трошки, ну, хоча нормально. Так як я перший раз взяла плести корзинку, то мені кажеться, що я не знаю, що нормально.
я рада. Ой, так що, мої хороші. Я тихенько розмовляю, кажуть. Ну, наверное, я втомилась дуже, дуже сильно. Доставайте, мої друзі, ленточку. Може, я красна, чорна. Доставайте. Будемо плести. На плиту, коли буду в Житомирі, привезу вам по корзиноці поки. Але вже які є, не дивуйте. Як вмію. Так що, на сьогодні, мої хороші, я скажу вам до побачення. Тихого вам мирного вечора, тихої спокійної вам нічки. До зустрічі. Як завжди, я з вами. Люблю вас ціною.